Ну що, готові до чогось новенького? Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Бляха, я! Ви на каналі Є кіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд про топ-18 кращі фантастичні фільми 2023 року, які вже вийшли в хорошій якості. Це доволі великий доповнений огляд про всі кращі фільми фантастичного жанру, прем'єри яких відбулися у минулому році. Можливо, в наших оглядах є невеликі спойлери, та оскільки ми й досі не розуміємо, що то за Гедота, то попросили Теда хоча б підказати, як вони пишуться. Дякуємо, Теде, а до вашої уваги новий фільм про динозаврів від творців жаху «Тихе місце», продовження фільмів про найкрутішого капітана неосяжного Всесвіту, володаря морів та океанів, що поцупив тризуб з малого герба України, нові дивовижні трансформації знаменитих автоботів, подорож усієї сім'ї людини-мурахи до квантового Всесвіту, новий фільм про найшвидшого учасника Ліги справедливості, чудова прем'єра французького фільму про королівство тварин, тріумфальна хода світом нової японської картини про невмиручого Годзиллу та багато чого ще. Також до вашої уваги наш невеликий цікавенний анонс про долю нової частини знаменитого фантастичного блокбастеру від Джеймса Кемерона «Аватар 3». Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все та обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій. Ваш нікчемний кіно Всесвіт зміниться назавжди. Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали 2023 року, готує новий матеріал про перспективні проекти 2024-го, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку, то обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво. Погнали! Це командир Мілс. Ми впали на невідомій планеті. Тут щось живе. Фільм «65» – американський фантастичний бойовик, який поставили молоді кінематографісти Скотт Бек і Брайан Вудс за власним сценарієм. Бек і Вудс працюють разом з 11 років, а популярність вони здобули після класного хорору «Тихе місце». Режисери мріяли зняти фільм, подібний до «65», ще з початку своєї кар'єри, оскільки, як вони жартували, їм здалося нечесним, що великий та могутній Спілберг загарбав собі всю монополію на класні фільми про динозаврів. За сюжетом картини, щоб заробити на лікування дочки, головний герой Мілс із планети Самаріс у виконанні Адама Драйвера береться за міжгалактичну розвідувальну місію тривалістю 2 роки. Проте експедиція приречена на провал. Зіткнувшись із невідомим астероїдним полем, корабель зазнає краху на планеті, яка дуже схожа на доісторичну землю часів динозаврів. З усіх пасажирів виживають лише Мілс і дівчина Коа, яка говорить невідомою для пілота мовою. Хоча спочатку ситуація здається максимально безвихідною, невдовзі Мілс з'ясовує, що на кораблі вцілів рятувальний шатл. Щоб дістатися до нього, потрібно пройти через територію, що кишать динозаврами. Залишилося зовсім небагато. Вижити у світі, де кожен готовий тебе з'їсти. Фантастичний фільм «Ворог» – нова робота режисера Гарта Девіса, постановника знаменитої стрічки «Лев». Фільм мав 6 номінацій на «Оскар» та 4 на «Золотий глобус». Після «Лева» режисер замахнувся на Марію Магдалену, та, на жаль, того успіху вже не мав. Цього разу Гарт Девіс зацікавився екранізацією книги Єна Ріда про світ майбутнього, де практично всю планету спустошено через руйнування навколишнього середовища. За сюжетом фільму дії розгортаються у недалекому майбутньому. Життя молодого подружжя перевертається з ніг на голову, коли на їхню ферму прибуває незнайомець і повідомляє чоловікові, що його відправляють на велику космічну станцію, а його дружину залишають у компанію сторонньої людини, яка згодом виявляється новим досконалим роботом. Ситуація швидко загострюється, і незнайома особа перетворюється на смертельного ворога. Гарт Девіс самотужки написав сценарій разом із автором бестселера Єном Рідом, тому ми очікуємо дуже якісної екранізації від чудового режисера-візіоніста на зразок Дені Вільньова. Якого? Картина Марвели – це сіквел Капітана Марвел та одночасно кросовер до деяких серіалів Disney+. За сюжетом нового фільму, Керол Денверс, роль виконує Брі Ларсон, знаходить свою втрачену особистість, відібрану тиранами Крі, і мститься вищому розуму. Однак непередбачені наслідки призводять до того, що Керол звалює на свої плечі тягар дестабілізованого Всесвіту. Коли вона проходить через червоточину, яка повинна вивести її на революціонера з числа Крі, її сили таємниче переплітаються зі здібностями інших людей.
Супергероїня Керол Денверс, її фанатка Камала Хан у виконанні Іман Велані та співробітниця організації «Меч» Моніка Рамбо, в ролі якої Тайона Паріс, міняються одне з одною тілами щоразу, коли використовують суперздібності. Щоб вирішити цю дивну ситуацію та врятувати Всесвіт, їм доведеться об'єднатися та навчитися працювати разом. Щоб краще зрозуміти новий фільм, потрібно ознайомитися з серіалами «Міс Марвел», там перше з'явилися Камала Хан, та «Ванда Віжн», у якому Моніка Рамбо набула суперздібностей. Я гадаю, що вони хочуть. Геть усе. «Бунтівний місяць» – це космічна одіссея з двох частин, задумана Заком Снайдером ще у 80-х роках минулого століття. Нова картина – частково із «Зоряні війни» і ремейк фільму Акіри Куросави «Сім самураїв». Режисер спочатку запропонував ідею Lucasfilm, але зрозумів, що його швидше за все змусять зробити проект з відомими вже персонажами із всесвіту Лукас та Дісней. На момент творчих сумнівів у виробництво включився Netflix, який надав режисерові більше творчої свободи. Дія картини розгортається у Всесвіті, який контролює корумпований уряд материнського світу. Його владу підтримує армія Імперіуму, яка підпорядковується регенту Балізарісу у виконанні актора Фра Фрі. Якось солдати Імперіума, очолювані адміралом Атікосом Ноблом, роль виконує Екс Крейн, приземляються на мирному місці Вельт і вимагають від місцевих урожай, щоб забезпечити армію. На збори їм дають кілька тижнів, але місцеві не мають наміру покірно підкорятися Імперіуму. Ці події призводять до того, що фермер Гунар, актор Міхіл Хейсман та Кора, в ролі якої Софія Бутелла, разом вирушають на пошуки воїнів, готових допомогти Вельді і, можливо, нарешті побороти Імперіум. Перший фільм буде зосереджений на знайомстві глядачів із Всесвітом, де Кора та Гунар шукають воїнів у 9 світах, а другий – на битві з Імперіумом. Я вб'ю Аквамена і знищу все, що йому дороге. Я вб'ю його сім'ю. І перетворю його королівство на попіл. «Аквамен і загублене королівство» вийшов на екрани світових кінотеатрів у кінці минулого року. Це багато що говорило про плани DC на франшизу «Аквамен» та їхнє сильне бажання взяти фінансовий реванш за попередні провальні проекти 2023 року на кшталт «Шазам 2». Я просто ідіот. Просто кажучи, вони дуже сподівалися максимально зібрати грошенят на Різдво та Новий рік. Хоррор-режисер Джеймс Ван, який є постановником першого «Аквамена», зняв сіквел про підводного супергероя Артура Карі, в ролі якого Джеймсон Момо. Над Атлантидою нависла нова загроза, здатна призвести до незворотньої катастрофи. Навіть «Аквамен» не зможе впоратися поодинці. Він має укласти несподіваний союз заради порятунку свого королівства. До своїх ролей з першого фільму повернулися Ембер Хьорд, Патрік Вілсон, Дольф Лундгрен та Ніколь Кідман. Згідно з недавніми чутками, це чи не останній блокбастер нинішнього кіновсесвіту DC перед масштабними змінами Джеймса Гана та Пітера Сафрана, які збираються освіжити франшизу. Що ж, маємо надію, що у Джеймса Гана все вийде, а то ще одного чорного Адама всесвіт DC напевно не переживе. Так мене ще не ображали. Ніколи. Слухай мене, Біллі, доля світу залежить від тебе. Доньки Атласа прийдуть по тебе. «Шазам. Лють богів» – продовження супергеройської комедії 2019 року про хлопчину Біллі Бетсона, який несподівано отримав можливість перетворюватися на могутнього героя Шазама. Здуріти, скажи. Які у тебе суперсили? Суперсили? Та я навіть не знаю, як в тому пісяти. У першій частині він переміг підступного лиходія, знайшов сім'ю і щедро розділив свої суперздібності з новонабутими братами та сестрами. І ось минуло 4 роки, і 17-річний Біллі разом зі своїми найкращими друзями охороняє спокій жителів Філадельфії. Оскільки у молодих героїв не все завжди виходить гладко, вдячні жителі міста за всі їх помилки дали їм прізвисько «Філадельфійський фіаско». Наших героїв це дещо засмучує, але все це виявляється неважливим, коли до їх улюбленого міста прибувають три дочки Атласу і заявляють свої права на все, чим від нещодавна володіє Біллі. Червіну палицю і супергеройські здібності. Історія загрожує перерости у великий магічний махач між молодими силами добра та старими грецькими богами і спричинити загибель усієї землі. І хоча «Шазам 2» дещо не дотягнув по рейтингу до першої частини, пару годин невимушеного задоволення вам гарантовані. Що за... Синку? Господаря знайдено. Хто це сказав? Все гаразд, усе буде...
«Синій жук» – американський супергеройський фільм, режисером якого став порториканець Ангель Мануель Сото, а головну роль виконав американський актор Шоло Міредуеньє, який має мексиканське, еквадорське і кубінське коріння. Міредуеньє не новачок у кінобізнесі, встиг засвітитися у низці популярних телепроєктів і добре відомий за роллю Мігеля Діаса у серіалі «Кобра Кай». Щодо нової картини, то розробка «Синього жука» розпочалася ще наприкінці 2018 року, а сюжет заснований на одноіменному персонажі з коміксів DC. Фільм розповідає про звичайного латиноамериканського підлітка Хайме Раєса з міста Аль-Пасо, якому до рук потрапляє інопланетний гаджет у вигляді скарабея, що містить усередині потужний костюм екзоскелет. Він наділяє Джейми неймовірними здібностями, і йому доводиться розриватися між своїм шкільним життям та кар'єрою супергероя. Як і завжди, головному персонажу належить подолати безліч кумедних і не дуже пригод, знайти себе і водночас врятувати невдячний світ. Після появи трейлера особисто нам «Синій жук» нагадав щось середнє між фільмами про людину-паука та серіалом «Міс Марвел», у якому головна героїня з індійським корінням мала схожі проблеми і таку ж безпосередню та дружню родину. Це не насправді. Це не насправді. Це таки реально. «Трансформери. Час звіроботів» – сьомий фільм популярної франшизи про трансформерів, інопланетну расу розумних машин із планети Кібертрон. Відомо, що в основі значної частини сюжету нового фільму лежить мультсеріал «Трансформери. Війни звірів» 1996 року, в якому представлені максимали та предакони – нащадки автоботів та десептиконів, які можуть перетворюватися на різних тварин та істот. Водночас фільм є продовженням останнього сольного проекту «Бамблбі». Що ж до режисера нового фільму, то знаменитий Майкл Бей, який зняв всі фільми про трансформерів, окрім «Бамблбі», пішов з франшизи відразу після найневдалішого фільму «Трансформери. Останній лицар» 2017 року, який продемонстрував найгірший рейтинг в історії серії і зібрав лише 605 мільйонів доларів. Після тривалих пошуків нового кандидата місце Бея зайняв молодий режисер-актор і сценарист Стівен Кейпл-молодший, який, до приміру, зняв картину «Крід 2» 2018 року. Якщо трохи більш детальніше до сюжету, то події розгортаються у 1994 році. Два археологи з Нью-Йорка, Ной та Олена, дізнаються про дуже давній конфлікт, який триває між трьома фракціями трансформерів – максималами, предаконами та тераконами. За локаціями, окрім вже згаданого Нью-Йорка, події розгорнуться у деяких містах Перу, таких як Мачу-Пікчу, Куско, а також у регіоні Сан-Мартін. Фільм буде зосереджений навколо Оптімуса Прайма, його помічника Бамблбі та багатьох нових героїв, які приєднаються до смертельної битви проти зловісного Мікрона, пожирача планет. Іде. Це ми. «Людина Мураха» та «Оса Квантоманія» – третій фільм франшизи від режисера Пейтона Ріда. Він продовжує розширювати сімейну сагу «Людини Мурахи», де стає дедалі більше локацій, героїв та лиходіїв. За сюжетом нової картини, Скотт Ленг, роль виконує Пол Радд, став успішним письменником і щасливий у стосунках із Хоуп Ван Дайн. Дочка від першого шлюбу Кессі розробляє прилад, що надсилає сигнали у квантовий вимір. Експерименти виявилися дуже вдалими, і туди незабаром вирушає вся родина разом із батьками Хоуп, Хенком Пімом та Джанет Ван Дайн, яка провела у квантовому царстві кілька десятиліть. Здається, те, що людини-мурахи не дуже щасливе поверненню до таємничого Всесвіту, але вибору у неї немає. У квантовому царстві багато що встигло змінитися, і тепер усі піддані місцевого лорда Крайлера працюють на суперлиходія Канга-Завойовника. Він вже дещо знайомий вам за серіалом «Локі», але саме «Квантоманія» повноцінно представляє цього персонажа. Ти ризикував, помилявся, і нарешті небачений тріумф. Іди, покажи їм клас, Індіана Джонс! «Індіана Джонс – реліквія долі» – п'ятий фільм популярної франшизи про знаменитого археолога-дослідника Індіану Джонса у виконанні улюбленого актора Харрісона Форда. Постановником фільму став дуже класний режисер Джеймс Менголд, відомий вам за фільмами «Форд проти Феррарі», «Логан» та багатьом іншим. Серед акторського складу – знайомі по попереднім частинам Карен Аллен, Джон Ріс Девіс, а також чудові актори Фібі Уоллер-Бридж, Матс Мікельсен, Тобі Джонс і Бойд Холбрук. За сюжетом фільму – 1969 рік. Інді трохи постарів та сильно депресує через особисті проблеми. Вдень його виходу на пенсію, до нього несподівано навідується його похресниця Хелена, дочка кращого старого друга.
Вона також стала археологом та шукачем пригод, як її знаменитий хрещений батько. Здавалося б, чудова подія, але після цієї зустрічі Індіана Джонс потрапляє у смертельну небезпеку і починає підозрювати, що Хелена вплуталась у велику халепу з криміналом та колишніми німецькими нацистами. Інді знову доведеться стряхнути пил зі своєї шляпи і батага та пуститися в велику фінальну пригоду з пошуку таємничого артефакту. Я повернувся в минуле, щоб рятувати батьків. Та замість цього порушив закони Всесвіту. Фантастичний бойовик «Флеш», сольний проект найшвидшого учасника Ліги Справедливості, з'явився на великих екранах у червні 2023-го. Історія багатостраждального створення цієї картини тягнулася майже 10 років та ось нарешті щасливий фінал. За сюжетом фільму із головним героєм Баррі Алленом, в ролі якого Езра Міллер, стався нещасний випадок. Якось вночі під час грози блискавка влучила в поличку з хімічними реагентами та вони розбризкалися на барі. Невдовзі хлопець зрозумів, що ця подія надала йому унікальних здібностей і він може рухатися із дуже великою швидкістю. Хлопець бере собі ім'я Флеш та починає захищати місто від найрізноманітніших небезпек. Сюжет нової картини заснований на коміксі «Флешпойнт», у якому Баррі Аллен спробує повернутися у минуле, щоб рятувати свою матір. Це змінить звичний перебіг часу і породить альтернативний всесвіт. Окрім двох Баррі, у фільмі з'являться аж два Бетмени – Майкл Кітон та Бен Афлек, криптонський лиходій генерал Зод, дівчина Супермен Кара та інші несподівані герої. Деякі персонажі та події трималися у величезній таємниці аж до самої прем'єри фільму. Може, зватимемо його Джулс? Він не Джулс, Геррі пасує більше. Недавно заходив твій тато, сказав, що купує яблука для прибульця. Фільм «Джулс» – американська комедійна фантастика з елементами драми від режисера Марка Тертетауба. Він більш відомий як успішний кіно- і телепродюсер та іноді сам воліє сідати у режисерське крісло. Зіркою його нового фільму став відомий актор Бен Кінслі, який, до речі, має небагато-немало титул «Сера Великобританії». За сюжетом фільму, головний герой Мілтон у виконанні Бена Кінслі живе тихим життям у маленькому містечку на заході Пенсильванії. Але одного разу на його задньому дворі приземляється НЛО із прибульцем усередині. Між Мілтоном та інопланетянином зав'язується дружба, але все стає дуже складно, коли про цю дивовижну історію дізнаються спочатку допитливі сусіди, а потім і уряд. «Джулс» – це фільм, після перегляду якого виходиш із кінотеатру добрішим, ніж туди зайшов. Це кіно про людяність і дружбу, яка може виникнути у будь-якому віці та між двома расами, навіть якщо ви не говорите однією мовою. 10 років тому штучний інтелект, створений для нашого захисту, підірвав у Лос-Анджелесі ядерну боєголовку. Фільм «Творець» – науково-фантастична картина режисера Гарета Едвардса, найбільш знайомого вам за чудовим проєктом «Бунтар-1. Зоріні війни історії». Новий фільм піднімає хвилюючи багатьох тему можливого конфлікту людей і активно прогресуючого штучного інтелекту. Про це часто дискутував легендарний Стівен Хокінг і не втомлюється застерігати епатажний Ілон Маск. За сюжетом фільму наближається війна між людством і штучним інтелектом. Очолити боротьбу за виживання випадає головному герою на ім'я Джошуа. Це досвідчений, загартований у спецопераціях колишній агент спецназу, котрий депресує через зникнення своєї дружини Майі. Його завербують, щоб вистежити і вбити творця невловимого архітектора прогресивного штучного інтелекту. Творець розробив таємничу зброю, здатну покласти край війні і всьому людству. Тож Джошуа та команді елітних оперативників доведеться проникнути у саме серце окупованої штучним інтелектом території. Однак там вони з'ясовують, що страшна зброя кінця світу, яку їм доручили знищити, це штучний інтелект у вигляді дитини. Ці мутації явище невивчене, складне. І я припускаю, що ми не все розуміємо. «Королівство тварин» – французька пригодницька фантастика від сценариста та режисера Тома Кайє. Це другий повнометражний фільм Кайє, який вже вважають французькою історією успіху. На перший погляд, проект нагадує гібрид Марвел та авторського кіно і був номінований на приз Каннського кінофестивалю. У головних ролях Ромен Дюріс, Поль Кіршер, Адель Екзаркополус та інші. За сюжетом фільму по усьому світу поширюється нова хвороба. Мутація, що перетворює людей на звірів, а точніше на якісь проміжні дикі істоти. Дружина головного героя Франсуа, роль якої виконує Ромен Дюріс, вже давно вкрилася шерстю і перестала реагувати на людську мову. Тепер із шпиталю її переводять у спеціальний новий центр на півдні країни, і щоб бути поряд із нею, Франсуа разом із сином-старшокласником Емілієм переїздить до містечка неподалік. Однак дорогою вантажівка з істотами потрапляє в аварію, і ті розбігаються лісом. До всього цього виникає нова проблема. У Емілія також починають з'являтися явні ознаки мутації. Після всього, що ви побачили, ці ігри для чого вони?
Голодні ігри – балада про співочих пташок і змій, приквел франшизи «Голодні ігри» про сходження Коріолана Сноу, майбутнього президента Панема, поціновувача білих троян та головного ворога Кітнес Евердін. Дія нового фільму розгортається за 64 роки до подій першої історії про Кітнес. Пам'ять про війну та покарання за бунт правителі Панема організували голодні ігри. За 10 років мешканці Капітолію виявилися пересичені кровавим видовищем і у рейтинги почали падати. Щоб знову зацікавити розбещених столичних жителів, розпорядники додають до правил гри менторів. Тепер нащадки багатих сімей Капітолію повинні взяти під опіку одного трибута. Трибут із найбіднішого дистрикту 12 на ім'я Люсі Грейберт, одна із головних героїн цієї картини, дістається Коріолану Сноу, спадкоємцю впливового, але збіднілого роду. Що ж до Люсі, то вона колишня мандрівна циркачка, автор пісні «Дерева шибеника», яку пізніше співає Кітнес Евердін, та ключова постать у планах Сноу здобути велич. А який тоді твій внесок? Я планую. Я планувальник. Один твій план уже був. Якщо план не діє, я роблю новий план. То твої плани фуфло? «Підземелля і дракони. Честь злодіїв» – фентезійний фільм, заснований на правилах одноіменної гри Dungeons & Dragons. Це досить легка суміш із комедії, бойовика, пригод і того самого фентезі. За сюжетом картини, бард та авантюрист Едгін Дарвіс, роль виконує Кріс Пайн, разом із бойовою подругою Хольгою тікає з в'язниці та вирішає побачити доньку, якою останніми роками опікувався його колишній поплічник Форш. Після прибуття з'ясовується, що той за підтримки підозрілої чаклунки Софіни не тільки казково розбагатів і став губернатором Невервінтера, а й налаштував дочку проти батька та взагалі не проти позбутися Едгана і Хольги. Ефектно відлупцювавши вбивць Софіни, відчайдушна парочка планує страшну помсту, а для цього їм доведеться об'єднатися з невпевненим собі магом Саймоном, спритною друїдкою Дорік та відшукати чарівний шолом, що допоможе їм перемогти смертельних ворогів. «Підземелля і дракони» – дуже непоганий проект для посіновувачів пригодницького фентезі та фанатів актора Кріса Пайна, якого багато хто запам'ятав за трьома останніми фільмами знаменитої франшизи «Star Trek». Піт, я задовбався тікати. «Вартові галактики 3» – фінальна частина чудової франшизи про знаменитого зоряного лорда та його команду. Всі три картини зняв геніальний Джеймс Ган, і саме завдяки йому фільми про Пітера Квілла та його друзів наповнені класним гумором та знаковою музикою із 80-х, яких зовсім не було у першоджерелах. Історії про вартових були максимально серйозними, і справжні фанати класичних коміксів спочатку визнали екранізацію Гана мало не знущанням. Треті «Вартові галактики» повинні поставити крапку в історії пригод Пітера Квілла, Дракса, Ракети та інших знакових персонажів. Вартові зіткнуться з вищим еволюціонером, який прагне створити ідеальне суспільство за своїми правилами. Заради цього він готовий мучити, катувати і вбивати. Пітер зробить все можливе і неможливе, щоб рятувати своє кохання. Неймовірно, але він поверне Гамору живою, після чого на нього чекає воістину жорстоке розочарування. Квіл ніяк не може змиритися з тим, що нова Гамора зовсім не схожа на ту дівчину, яку він полюбив, що не може не дратувати їх обох. Окрім цього, ми дізнаємося зворушливу та сумну історію єнота Ракети, який став мало не центральним персонажем фінального фільму. Картина «Вартові галактики. Частина 3» отримала найвищі рейтинги та стала одним із найкращих фільмів Марвел. І лише одне погано, що цей фільм останній, і ми зовсім не знаємо, коли йде знову побачимо наших улюблених героїв. «Годзилла мінус один» – японський фантастичний бойовик режисера Такаші Ямазакі. Це 37-й фільм франшизи про Годзіллу, найвідомішого і самого популярного персонажа кайдзю в Японії. Подивившись цю картину, Гарет Едвардс, режисер фільму «Годзілла», прем'єра якого відбулася в 2014 році, зізнався, що відчув заздрість, оскільки саме таким і має бути справжній фільм про Годзіллу. Окрім високого рейтингу та чудових відгуків кінокритиків, у 2024 році картина здобула Оскара за кращі візуальні ефекти. За сюжетом фільму, події розгортаються у Японії після закінчення Другої світової війни. Країна, яка не встигла оговтатись від недавніх трагічних потрясінь, стикається з новою бідою. З морських глибин з'являється Годзілла – гігантське ящероподібне чудовисько, посилене в результаті мутацій, отриманих через ядерне випробування США. Монстр нападає спочатку на кораблі в океані та дрібні острови, а потім бере курс на столицю країни – Токіо. Японія тотально постраждала у Другій світовій війні, тобто була зведена до нуля. Мінус один у назві означає, що з появою Годзілли країна пішла в мінус, що відображається в японському слогані фільму «Післявоєнна Японія з нуля в мінус».
«Аватар 3» – пряме продовження фільму «Аватар. Шлях води», який вийшов у грудні 2022 року. У режисерському кріслі незмінний Джеймс Кемерон, а головні ролі виконали Сем Вортінгтон, Зої Салдана, Мішель Єо, Девід Юліс, Стівен Ленг, Уна Чаплін та багато інших. Збори «Аватар. Шлях води» подолали планку в 2 мільярди доларів, сіквел став четвертим найкасовішим фільмом усіх часів та народів, і це означає, що франшиза з нами надовго. Зйомки другої та третьої частин велися паралельно, а четверта запущена у розробку. «Аватар 3» мав вийти 20 грудня 2024-го, «Аватар 4» – 18 грудня 2026-го, «Аватар 5» – 22 грудня 2028-го. На жаль, ці плани зазнали змін, і третя частина, скоріш усього, вийде 17 грудня 2025-го. За сюжетом «Аватар 3» родина Джейка Салі дуже важко переживе жалобу по смерті старшого сина Нетіяма, який загинув у шляху води. Глядачам більше розкажуть про інших дітей Джейка та Нейтірі, зокрема про здатність Кірі керувати природою та нові відносини Лоака і Толкуна Паякана. Третій фільм, за словами продюсера Джона Ландау, переверне звичний світ Пандори. У ньому покажуть новий народ Наві – клан Попелу. Він більш агресивніший, ніж Аматікає та Меткаїна. Їхній народ виступить такими собі антагоністами гарних хлопців. Ватажок клану – Варанг. Її зіграє Уна Чаплін, вона ж Таліса Стар з «Престолів» та онука Чарлі Чапліна. Людство, навпаки, виявило себе цього разу у більш позитивному ключі. Є хороші люди, є погані. Те ж саме серед народу Наві. Ландау поточнив, що кожен наступний фільм знайомитиме глядачів із новими кланами та культурами Пандори. Також цікавою новиною стало те, що Він Дізель, великий шанувальник франшизи, не з'явиться в «Аватар». Він одного разу відвідав знімальний майданчик, і інтернет-спільнота швиденько вирішила, що актор приєднався до касту фільму, але це не так. Натомість у третій частині зніметься Мішель Єо, яка зіграє доктора Каріну Моук. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.